Вітаю телеглядачів телеканалу «Ритм». В ефірі проект «Вибори-2015» і у студії для вас працюю я, Зоряна Жильчук. Сьогодні все місто завмерло в очікуванні результатів виборів мера. Найбільш нетерплячі зможуть їх дізнатися за результатами екзит-полу, які ексклюзивно робить телеканал «Ритм» о 20-й годині. Наші журналісти ж слідкують за перебігом виборчого процесу другого туру виборів міського голови Рівного. Отже, о 8 ранку всі дільниці відкрилися вчасно, і перші рівняни уже змогли проголосувати. Проте були і свої нюанси. Про них у наступному сюжеті. Отже, бачимо перших виборців, які чекають на відкриття виборчої дільниці. Виборче змагання за крісло міського голови в Рівному стартувало не без ексцесів. Виборча дільниця номер 560-993, а це школа номер 28 в мікрорайоні Північний, відкрилася з затримкою в 5 хвилин. Проте, як заявляють члени ДВК, в тому не було їх вини. Фактично такого затримання дільничної виборчої комісії відкриття не було. 11 хвилин ми чекали, поки приймуть наш дзвіночок. Тобто ми фактично встигали 1-2 хвилинки, ніякого фактично затримання не було. Проте, за винятком даного інциденту, робота дільниці стартувала за планом та згідно вимог. Отже, вибори розпочалися. В кабінку зайшов перший виборець, перший бюлетень. Вже відразу після відкриття дільниці перші виборці змогли без перешкод здійснити волевиявлення. Ілона Якимюк, Ігор Проценко у ритмі подій. Наші журналісти бачили, як проголосували кандидати на посаду міського голови Рівного. Рівне завмерло в очікуванні. Сьогодні день голосування другого туру виборів на посаду міського голови нашого міста. Володимир Хомко чи Дмитро Якимець – це найголовніше питання дня. Знімальна група телеканалу «Ритм» з самого ранку чергувала біля виборчих дільниць, аби побачити, як голосують кандидати. Володимир Хомко вже традиційно прийшов о 8 ранку голосувати на виборчу дільницю 6-ї загальноосвітньої школи. Він так поспішав, що забув паспорт у авто. Міський голова каже, що найважливіше, аби рівняни прийшли на вибори. Також говорить, що сьогодні його очікує насичений день. Буде все, і буду безумовно в штабі, але буду в штабі періодично. А так і з друзями зустрічі, внучка сьогодні приїде, і вдома буду. Зараз поголосую, піду снідати. Так що... Смачного. Дякую. Через годину о 9:00 на виборчу дільницю у обласну бібліотеку разом з донькою прийшов зробити свій вибір Дмитро Якимець. Кандидат на посаду міського голови нашого міста запевнив журналістів, що настрій у нього чудовий. Про плани на сьогоднішній день сказав наступне. Зараз досить з'їздимо в храм, потім, очевидно, в штаб. Ну і сьогодні буде активний день, я думаю, і ніч також. Вже зовсім скоро ми дізнаємось, хто ж стане очільником нашого міста. Будемо сподіватися, що вибори пройдуть чесно та прозоро. А глядачі нашого каналу сьогодні о 20:00 матимуть змогу дізнатися попередні результати виборів за даними екзит-полу телеканалу «Ритм». Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій. Вже о 10-й годині відбулася перша конференція громадянської мережі «Опора», на якій повідомили про явку виборців та проблемні дільниці міста. В Рівному стартував виборчий процес. Всі дільниці відкрилися. Про це заявив голова громадської мережі «Опора» в Рівному Анатолій Бондарчук. Також він зазначив, що станом на перших 2 години по місту відзначається досить невисока явка виборців. Наші спостерігачі відзначають, що явка виборців поки що невисока. Тобто, відповідно, ми закликаємо виборців приходити на виборчі дільниці і робити свій вибір. Проте не обійшовся виборчий процес без недоліків. Однією з основних проблем стала невідповідна кількість бюлетенів. На деякі дільниці прийшло або надто багато, або надто мало документів. Проте, як заявляють в громадській мережі «Опора», це не зашкодить нормальному перебігу голосування. Це ситуація така типова, в принципі, для всіх українських виборів, і таке трапляється постійно. Відповідно, комісії складуть акти про невідповідність, і таким чином це ніяким чином не вплине на те, що хтось не зможе проголосувати. Є також серед дільниці слабкі ланки, тобто ДВК, в яких найімовірніше можуть бути зафіксовані порушення. У нас є такі проблемні дільниці, які ми відзначили, тобто ми за ними ведемо таку посилену увагу, але все ж таки сподіваємося, що все відбудеться там без порушень якихось суттєвих, і все-таки нас мер визначиться в чесній і конкурентній боротьбі.
Загалом у місті Рівному зареєстровано 183 тисячі 664 виборці. З них 862 людини будуть проводити волевиявлення на дому. Про подальший перебіг виборчого процесу дивіться в наступних сюжетах на телеканалі «Ритм». Ілона Якимюк, Павло Невесенко. У ритмі подій. За даними ТВК, станом на 12-ту годину, на 106 виборчих дільницях Рівного уже проголосували 18 614 виборців, що становить 10,14%. Про це повідомив член міської територіальної комісії Андрій Катеренчик. За його словами, це приблизно на 3% менше, аніж була активність рівнян станом на 12-ту годину 26 жовтня. Втім, каже Андрій Катеренчик, найбільшу активність виборців очікують з 12-ї до 16-ї години. Щодо перебігу виборчого процесу по Україні, то за даними громадянської мережі «Опора», загальна явка по Україні станом на 12-ту годину 12,8%. На цю ж годину 25 жовтня була зафіксована явка 18,5%. Щодо перебігу виборчого процесу, то у Львові вже зафіксовані певні порушення. На одній з виборчих дільниць у місті зафіксували виборчі списки з фіктивними виборцями. За однією записано. Ця адреса не містила номерів квартир чи кімнат. Тобто, фактично, всі ці люди мали б мешкати в одному приміщенні. Наразі у Львові зафіксована рекордно низька явка, в принципі, так як і по всій Україні. На одній з виборчих дільниць понад 1800 людей проголосувало близько 70 осіб. А от у ТВК Дніпропетровська розгортається скандал. Голова територіальної виборчої комісії Дніпропетровська Валентина Панкулич не виконує свої обов'язки та постійно зникає з робочого місця. Панкулич відмовляється затверджувати печатками рішення, які комісія приймала на засіданнях. Голова не спілкується з пресою і не пояснює свої дії. Зараз вона не перебуває у приміщенні, де проводиться засідання комісії, сказав спостерігач від громадянської мережі «Опора» Денис Давидов. Отже, крім оперативних новин, в гостях телеканалу «Ритм» очікуйте багато цікавих людей. І нагадую, що о 20-й годині ми оприлюднимо ексклюзивні дані екзитполу. Тому залишайтеся разом з нами і слідкуйте за нашими ефірами.